У 2019 році в селі Липне Ківерцівського району живуть 2000 людей. Тут затишно, тихо та спокійно. Але ще 70 років тому в цих місцях дислокувалися упівці на чолі з Василем Чепелюком під псевдо Перець. Це останній провідник УПА Цуманського на той час району. З 48-го року він був комендантом, іменувався Цуманського району УПА. Точних даних архіву немає. Втім, історики кажуть, в 1951-му, аби не здатись у полон НКВД-стам, Чепелюк разом з побратимами підірвав себе. Вільно говорити про його історію почали за часів Незалежності. А вперше фестиваль на честь повстанців організували у 2016 році. Це найбільш віддалене село Ківерцівського району, а зараз Цуманської ОТГ. На мою думку, якраз такі дійства треба і проводити в таких селах. Ну, скажімо, дати людям якийсь новий поштовх, дати людям якісь нові позитивні емоції. Родзинка програми – масштабна реконструкція бою повстанців із німцями. Її готували спеціалісти із Львівщини. Організатори зізнали, що саме це коштувало найбільших витрат. Бій тривав півгодини. Попри те, що вибухів було багато, ніхто не постраждав. А реконструктори взагалі кажуть, що для них це вже буденна справа. Ми до цього звикли і, скажімо, з нашого товариства, з 50 членів товариства, 20 з них – це є реальні учасники бойових дій на Східному фронті. Після бою організатори відкрили для учасників ще одну локацію. На території фестивалю облаштували ось таку криївку. Каже, що в схожому вигляді вона існувала наприкінці 40-х років минулого століття. Тут переховувалися воїни УПА. Не обійшлось і без пісень. На сцені виступали народні колективи, всі переважно волинські. Голодним ніхто не залишився, бо тут готували справжній повстанський куліш. Вистачило, як запевняють, на всіх. Відвідувачі фестивалю – це здебільшого самі ж місцеві. Таке дійство їм прийшлося до вподоби. Я перший раз взагалі, то супер. На жаль, ми ще мало знаємо про свою історію, ми повинні знати цю історію. Тому і такі фестивалі проводяться. Треба шукати, робити певні пошуки, щоб знаходити таких людей, героїв. Пам'ять про тих, що боролися за незалежність нашої батьківщини. Ну, все добре. Організатори обіцяють продовжувати традицію і проводити фестиваль і надалі.